Поки наша країна не визначиться з агресором і не будемо в стані війни з ними і оголосимо про це, до того часу громадяни України нічим не відрізняються від бізнесменів, які торгівлею займаються з Росією. Чим краще Пінчук від того артиста Таїсії Повалій, яка там є. А в нього ж теж там бізнес у Пінчука? Ну, як же. І тому це дуже важливі питання, які маються вирішитися на позиції держави. І тоді вже всі громадяни, звичайно, цій позиції підкоряються. Бо інакше це порушення закону і все, це вже зрада батьківщини. А так артист поїхав заробляти гроші, і він каже, а чому моє мистецтво там не може бути, коли поруч торгують люди, і теж їх ніхто за це не звинувачує. А скажіть, будь ласка, чи вас запрошували до Росії останнім часом? Ну, там, на якісь там події, там постанови? В Крим я персона нон-грата ще з 13-го року. А, ще при Януковичі. А росіяни, звичайно, коли б я десь сів в аеропорту на території Росії, це був мій останній крок вступлення з трапу вільного літака на російську землю агресора. Ну, я думаю, що ви маєте рацію в цьому. Я це прекрасно розумію, і багато ж людей розуміють і не хочуть мати справу з Росією. Ні по кіно, ні по театру, тому що як вони себе поведуть і під яким соусом вони будуть це подавати, вони майстри складати сценарії і розкручувати потім теми ту чи іншу. До речі, як ваших багато кримських татар, які зараз страждають, безневинно хворі, побиті, і по тюрмах є, і доказати неправоту агресора просто неможливо. Пане Богдане, в нас залишається менше, ніж хвилина. Я прошу просто звернутися до кримських татар, до наших глядачів в окупованому Криму. Вас прошу. Я бажаю в першу чергу вашому народу, який зазнав дуже багато всіляких поневірянь за всі роки, міці і сили. Дух у вас є такий, що нам ще багато чого треба вчитися великому українському народу. І тому то дуже важливо, щоб ми завжди з вами відчували це кровобиття серця один з одним. І ми тоді зможемо такого монстра, який в нас є, разом подолати. І кримчани мають бути на своїй території, і українці на своїй. Іншого способу нам не дано. То хай Господь дає здоров'я вам, сили, міці, ну і віри. Бо віра – це та велика важлива річ, яка дає нам велику насолоду в житті і надію в житті.